Друзі, всіх вітаємо! Це огляд туру УПЛ. Сьогодні говоримо про 18-й тур, і він став першим у 2024 році. Тур, який подарував офіційне повернення глядачів на трибуни, абсолютні дебюти і перервані серії команд, а тепер конкретніше. Кривбас продовжує залишатись лідером УПЛ. Вернедуб розпочав рік із яскравої перемоги. Шахтар вперше з осені 2021-го не забиває у виїзному матчі. Гармаш повертається в українську прем'єр-лігу і не святкує свій гол у ворота Динамо. У 18-му турі сталося одразу три тренерських дебюти. Шандрук у вересі, Долгенський у Борській та Скрипник у Металісті 19-25. На жаль, для них підсумок однаковий – поразка. Спочатку озираємося і поглянемо на всю програму туру. Одразу сталося кілька сенсацій. Певне, найголовніша в Олександрії. Там після поразки у Марселі втратив очки Шахтар. Минай вдало з'їздив у Дніпро, де забрав очки у команди Максимова. Динамо провело, можливо, найкращий матч сезону і псує дебют Скрипнику із своїм найулюбленішим рахунком. Кривбас декласував ЛНЗ, а Колос на класі переграв Верес. Рух знову забрав очки у Полісся. У Житомирі тим часом Зоря засмутила Ворсклу, а відкриття туру – це, певне, Оболонь. Дуже солідний матч проти Чорноморця і ця нічия на користь Одеси. Навіть Ганець співав національний гімн України у Ковалівці перед стартовим матчем 18-го туру української прем'єр-ліги. Саме на Київщині ЛНЗ приймав лідера чемпіонату Кривбас. Олег Дулуб, Юрій Вернедуб. Було цікаво поспостерігати за тим, яку роботу проробили їх тренерські штаби на зборах. Ну і Кривбас очікувано цікавіше розпочинав цей поєдинок, попри певні цікаві кадрові рішення. Зокрема, принц Аду вперше в цьому сезоні з'явився у стартовому складі, замінивши Олега Кожушка, і щойно бачили ми його момент. Чим відповідала команда із Черкас? Ну, варто згадати моменти, хіба що Кобленка, так, у першому таймі, тут непогано розвернувся він, до речі, екс-футболіст Кривбаса, продавив тут Стецькова, пробив ближній кут, Кліщук на місці був. Що Кривбас? Кривбас створював моменти, і ось ця методичність атак призвела до пенальті, який арбітриня матчу Анастасія Романюк, щоправда, не без допомоги ВАР арбітра Олександра Мельченка, призначила вже наприкінці першого тайму. Шестаков рукою зіграв у власному штрафному майданчику, і на очах Катерини Монзик було прийнято це рішення, яка із Андрієм Шевченком перебувала у VIP-ложі стадіону у Ковалівці, і Хрвоє Іліч буквально за 15 секунд до кінця першого тайму виводить Кривбас. Вперед хорват впевнено реалізовує 11-метровий удар, вліве від себе кут пробиває, Кучеренко, дебютант ЛНЗ, летить в протилежний кут і засмучений Шестаков. В другому таймі домінація Кривбасу продовжилася. Чимало ударів за меж штрафного майданчика було. Ось Стецьков поклав корпус, лівою ногою пробив. До речі, відзначимо, що звичний партнер Стецькова по центру захисту був відсутній. Мова про Безкоровайного, він травмований. Радбар, ізраїльський новачок ЛНЗ, його удар за меж штрафного майданчика – це одна із нечисленних відповідей команди Олега Дулуба. Ну, а ось цей епізод – це діагноз ЛНЗ у цьому матчі. Бойко просто кричущої помилки припускається, дитячої помилки, даруючи м'яч принцу Аду. Ну, тут Ганцю треба теж компліменти робити, тому що концентрація в кожному епізоді, і це й не був винятком, дозволила конвертувати момент просто з нічого у гол. Ну і не лише перехоплення, але й виконання і святкування, власне, голу було на найвищому рівні. Так рахунок став 2-0 на користь Кривбаса. Підопічні Вернедуба не зупинялися, і ми побачили просто шалений м'яч по прошестю однієї години гри. Як ви думаєте, хто його забив? Звісно, Денис Кузик. Мабуть, лише він у Кривбасі може аж настільки ефектні м'ячі відправляти у ворота суперників. Чистісінька дев'ятка лівою ногою, м'яч у ворота, а серденько на трибуни.
Але і тут Кривбас не заспокоївся, чесно кажучи, цілком рахунок міг дійти до непристойного. Кучеренко десь рятував, от в цьому епізоді Хвоя Іліч міг оформити дубль. Ще один момент із ударом Микитишина з ходу. Непоганий, хороший дійсно удар футболіста, який у першій частині чемпіонату ще за Олександрію виступав. На цей матч вийшов у складі Кривбаса і міг відзначитися голом. Принц Адо, ми про нього говорили вже, побачили його забитий м'яч. Його наполегливість у чужому штрафному майданчику дійсно заслуговувала на компліменти. Він тут видряпав і створив момент для Юрія Вакулка, який вийшов із лави для запасних. Вакулко, щоправда, не влучив по воротах. Вже компенсований до другого тайму час. Останній, певне, шанс ЛНЗ на те, аби забити м'яч престижу, але все ж таки Олег Дулуб поступається у Ковалівці Юрію Вернидубу, поступається розгромно. Ну і Кривбас засвідчує серйозні своїх амбіцій. Таким самим автентичним, безкомпромісним і бойовим вийшло протистояння у 18-му турі УПЛ між Колосом і Вересом. Грали у Рівному, і історія протистояння цих команд тягнеться ще з нижчих ліг. Завжди були дуже серйозні бої, надзвичайно безкомпромісні матчі. Ну а акцент цього протистояння – це безумовно повернення вболівальників на трибуни стадіону у Рівному. Близько тисячі фанів Вереса наживо побачили дебют Шандрука на чолі рівненської команди. І, власне, підопічні Олега Шандрука дуже, очевидно, хотіли утішити свого нового головного тренера забитим м'ячем. Непоганий перший тайм у виконанні Вереса, кілька створених хороших шансів. Якось цей удар Джуліо Сезара головою. Фесюн вступив у гру вперше по-справжньому в цьому моменті. Хороший шанс після кутового мав Банада. От традиційно для себе Євген Банада, в якій команді він не грав би, він знаходить такі шанси. Тут, щоправда, із кількох метрів просто м'ячу у ворота занести не зміг. В еншпілі першого тайму Верес створив ще один супер шанс, інакше і не скажеш. Глибинна передача пройшла у напрямку Яго. Тут Фесюн рятує свою команду. Дахновський виконує подачу із лінії воротарського майданчика, направляє м'яч у площину воріт Яго, але Фесюн безсумнівний герой цього епізоду і герой Колоса у першому таймі. Тут жодних сумнівів немає, якби не він, цілком Верес міг би мати перевагу у рахунку. Що Колос з точки зору атаки до перерви, запитаєте ви. Ми покажемо вам ось цей удар Топалова зі штрафного, в площину пробив. Богдан Когут впорався із цим ударом. Це вже фрагменти другого тайму. Другого тайму, на який Колос вийшов вже абсолютно іншою командою. Ярослав Вишняк зміг достукатися до сердець своїх футболістів, і Колос побіг вперед методично створювати моменти. І там буквально за першу половину другого тайму створили в рази більше шансів, аніж за весь перший тайм. Ну, яскравий приклад – це ось цей момент. Колос почав вигравати підбирання після нічийних, так би мовити, м'ячів. В цьому епізоді пробував Демченко, не влучив у площину воріт. Ну, але от така жвавість з'явилася в діях футболістів Колоса, і все це матеріалізувалося і у забиті м'ячі. Колос відмінно скористався своєю чи не головною зброєю, контратаками. Тут відзначаємо Андрія Тотовицького. Він розігнав цю атаку, обігрався із Топаловим і скинув, відчуваючи спиною підключення Цурікова. Можливо, голосом Цуріков підказав, що він тут поруч. Ну і Андрій Цуріков, третій забитий м'яч у цьому сезоні. Цуріков, якщо забиває, то забиває завжди дуже і дуже красиво. Ось цей епізод винятком із цього правила не став. Дійсно, дуже і дуже класний удар лівою ногою, але Тотовицький, він нарешті, таке враження, виходить на свою форму. Класний другий тайм цього матчу провів Андрій Тотовицький. Підняв голову, віддав передачу на Топалова. Знову транзитом через Тотовицького м'яч доправляється вже до Цурікова. Ну і того ніхто не зустрічає. Ось це також запитання, очевидно, загалом до оборонної роботи Вереса. Притиснулись до власних воріт, ну і там набіг Цуріков і зміг підготувати цей удар гарматою.
Колос не зупинявся, навіть забивши цей один єдиний м'яч. На той момент змогли організувати і друге взяття воріт знову. Тотовицький промчав правим флангом. Тут, щоправда, мабуть, можна говорити про певний нещасний випадок для захисту Вареса, тому що тут серія рикошетів. Віддавав зону передачі Тотовицький, а вийшло на Гітіса Паулаускаса. Литовського новачка команди, 196-сантиметрового нападника, який у цій ситуації забиває ногою у своєму дебютному матчі за Ковалівський Колос. Колос міг і третій м'яч забити, ну але тут кого виручив? Верес. Хороший, потужний удар Демченка у площину воріт, ну і Олег Шандрук розпочинає із поразки. На чолі Вереса свою роботу. Ну а Колос святкує перемогу і в 10-те у сезоні не пропускає команда Ярослава Вишняка. Це найкраща оборона ліги. Глядачі повернулися на трибуни. 18-й тур з трибун подивилося приблизно 3,5 тисячі фанів. Це офіційні цифри від УПЛ. З 4 матчів, де продавались квитки. Нагадаємо, що зараз відвідуваність залежить від спроможності і кількості бомбосховищ довкола стадіону чи, власне, на території самих арен. Найвідвідуваніший матч туру на Авангарді у Рівному. 1194 фани прийшли на стадіон і саме тут, зокрема, був влаштований і флешмоб зі співом «Двох кольорів». Червоне то любов, а чорне то журба. Матчів він провів у формі київського «Динамо», але цього дня Денис Гармаш виходив на поле стадіону імені Лобановського як гравець «Металіста» 19-25. Ну, а Віктор Скрипник дебютував як головний тренер цієї команди. І початок зустрічі проти київського «Динамо» складався просто казково. Для харків'ян на 5-й хвилині той таки Денис Гармаш отримав простір і відмінно ним скористався, відкривши рахунок. Дивно, бо хто, як не динамівці, мають знати сильні сторони чесноти Дениса Гармаша, ну, але тут таке враження, що захист просто не увійшов у гру, ну і Гармаш був летальним в цьому епізоді, і вже на 5-й хвилині мали харків'яни перевагу в один м'яч. Ну, Гармаш, ясна річ, цей гол у ворота своєї рідної команди не святкував. Динамівці відповіли на 18-й хвилині. Дебютант, центральний захисник київського «Динамо» Тарас Михавко пробивав головою, але у площину воріт не влучив. Владислав Ванат отримав шанс після передачі, глибинної передачі, точної передачі між центральними захисниками від Брашка, але цю нагоду Владислав Ванат не реалізував, свою першу дуель Мозірю програвши. Голкіпер «Металіста» 19-25 класно зіграв в епізоді. Тут теж здавалося, що він ліквідував загрозу, зігравши непогано на виході після подачі корнера, але тонке рішення Ваната, його асист на Кабаєва, давайте дивитися, ось тут вибивають підбирання за Волошиним, і ось тут класно скидає на партнера Ванат, і лівою ногою Кабаєв пробиває у ворота «Металіста» 19-25 і таким чином зрівнює рахунок. Що цікаво, кияни могли піти на перерву навіть у статусі команди, яка перемагає, але після класного в темп прострілу Вівчаренка з лівого флангу тонко намагався зіграти Ванат, але це було дуже просто для Мозіля. Приємний момент. Микола Шапаренко. Це хороші кадри не лише для вболівальників київського «Динамо», але й для всіх прихильників збірної України. Шапаренко набирає форму. Він ось в цьому епізоді відібрав м'яч у Червака на
своїй половині поля і протягнув кілька десятків метрів. Цей м'яч, зверніть увагу. Так, тут безумовно треба говорити, що перед ним величезна зона була, в якій ніхто його не зустрічав, але класний таймінг передачі на Назара Волошина. І той асистує, допомагає забити Ванату. Восьмий м'яч у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Дуже швидко динамівці ще раз забили, але цього разу лайнсмен угледів офсайд. І повтор, і, власне, VAR-арбітр засвідчили правильність цього рішення. М'яч не було зараховано, але дуже швидко динамівці забили вже легітимний м'яч. Буяльський класно пропускає на Волошина, той пробиває, Мозіль удар парирує, але Буяльський перший на добиванні. У своєму абсолютно стилі зіграв у цій ситуації лідер київського «Динамо», і рахунок 1-3, здавалося, все, інтрига померла. Але ще зарано було, як виявилось, про це говорити в цьому епізоді. Капінус по правому флангу закидає на Юсова. Михавко, дебютант, власне, 18-го туру української прем'єр-ліги у складі київського «Динамо», помиляється, дозволяє Юсову продавити себе, і нападник металіста 19-25, випередивши молодого захисника, асистує на Фрімпонга. Той тільки-но вийшов із лави для запасних, рахунок став 2-3, це повернення інтриги, здавалося тоді. Але, знову-таки, динамівці все ж таки провели класний матч. Дуже висока точність передач, понад 90%. За цим показником найкращий матч в сезоні. Шапаренко пробиває, влучає у каркас воріт, але Ванат на добиванні перший. Динамо набуло просто шалені цифри по XG. Там понад 4 м'ячі за цим параметром було забито, 4, власне, і було матеріалізовано у фізично забиті голи. Ну і «Динамо» перемагає 4-2, і багато хто називає цей матч найкращим у сезоні у виконанні київського гранда. Наймолодша команда української прем'єр-ліги «Рух» змогла вдруге у цьому сезоні забрати очки у житомирського «Полісся». Дуже непогано, дуже солідно укомплектованого колективу, якому вдалося у міжсезонні підписати іще кількох класних виконавців, зокрема в старті на цей поєдинок, який відбувався, що важливо, за присутності глядачів. На футбольному полі були Фортюне, футболіст орендований із швейцарського Сіона, і Богдан Михайличенко. Важливий кадровий акцент по руху – це відсутність травмованого Марка Сапуги. Його дуже бракувало. І, власне, без Сапуги «Рух» дуже швидко пропустив. Пилип Бутківський відзначився забитим м'ячем у своєму стилі головою. Власне кажучи, в цьому епізоді Михайличенка треба відзначати. Все розпочалося із виграного ним єдиноборства, потім передасист від колишнього гравця національної збірної України, пас на Макуана, і, власне, конголезець віддав у цій ситуації дуже класну передачу на Бутківського. Височенний Пилип склався і головою засмутив Ледвія. Таким чином Полісся повело в рахунок. Відповідь «Руху» – це удар зі штрафного. Лях пробив, але, в принципі, контролював ситуацію Бойко. Момент за участі Тейлора. Він тут спринтерський забіг в одну калітку. Виграв у Руніча, вийшов, вивів себе на ударну позицію, але Ледвія не пробив. Шалена швидкість у Тейлора. Грицук просив м'яч і дорікав бразильцю за те, що той таке індивідуалістичне рішення прийняв у цій ситуації. Втрата Слюбика і просто шалений контрвипад Полісся. Макуана із м'ячем. Фортюне дуже погано працьовує м'яч, і моменти ще марнує Полісся. Ще раз нагадаю, що Фортюне – це футболіст, який взимку приєднався до житомирської команди, аби посилити її атаку. Непогане враження справив швейцарський Сіон. Права на цього футболіста належать цій команді. Ну а ось так, здавалося б, на рівному місці, на 30-й хвилині цього матчу, наполегливість Юрія Климчука стає запорукою призначення пенальтів. Балакін
був впевнений у своєму рішенні. Вар, який працював на цьому матчі, згодом підтвердив правильність цього рішення. Чоботенко б'є по нозі Климчука. Підгорський до м'яча підходить. Що цікаво, молодий опорний півзахисник, не штатний виконавець пенальті Климчук, а Підгорський. І цей удар молодий півзахисник реалізовує 1-1 на 31-й хвилині. Багато хто дивувався, чому пішов бити саме Підгорський, але ті люди, які стежать за чемпіонатом Ю-19, знають, що у цій команді на цьому рівні Підгорський пенальті неодноразово пробивав, робив це дуже якісно, впевнено, і зміг цю впевненість перенести і на дорослий рівень, на рівень української прем'єр-ліги. Зараз дуже неприємний епізод. Епізод, від якого навіть зараз мурахи біжуть шкірою, тому що у боротьбі зі Слюбиком зазнав травми Бені Макуана. Конголезця замінив Денис Ндукве. Не зміг лідер Полісся, не інакше і не скажеш, продовжити цей матч. Він навіть самотужки не зміг поле залишити. І Ндукве, футболіст, який першу частину сезону у Звягілі виступав, 15 голів в 16 матчах, вийшов на футбольне поле. А це Талес, він з лави запасних вийшов у складі руху і от так загрожував воротам. Назаренко, крос з лівого флангу, передача у напрямку Козака, але пробиває Ндукве у цій ситуації вище воріт. Знайшов все ж таки свій момент Денис Ндукве. Українське громадянство цього нападника. І ще один момент у Талеса. Тут уже летів м'яч у ворота, які залишив Денис Бойко, але Сергій Чоботенко підстрахував свого голкіпера. Але, здається, то, судячи з цього повтору, то навіть якби не Чоботенко, то Бойко міг би наздогнати цей м'яч. Михайличенко. Ще одне цікаве його рішення. Передача до штрафного майданчика. Дуже хороше враження справи Богдан Михайличенко по цьому поєдинку. Талес Коста. Талес був у складі руху. Свій Талес у складі Житомирського Полісся. От попередній ударці за його участі. Ну, а це момент матчу для Богдана Слюбика. Центральний захисник руху опинився біля чужих воріт. Плюман класно вирізав на нього, дуже тонке рішення гравця національної збірної Гваделупи, але ну там якогось метру не вистачило Слюбику, тож 1-1 ділять очки Полісся і Рух. А ось і найжахливіший епізод туру. Травма Бені Макуана. Африканець кричав від болю через рецидив старої травми, яка сталася у грі з Рухом. Результати обстеження шокували. Полісся лишається без лідера до кінця сезону. Про це повідомив сам Макуана. Непростий період у донецького Шахтаря. Після поразки Марселю у Лізі Європи треба було вже дуже і дуже швидко діставатися Олександрії для того, аби провести там матч 18-го туру української прем'єр-ліги. Без Тараса Степаненка у стартовому складі, але з олександрійськими вболівальниками на трибунах стадіону Ніка. Де, щоправда, матч розпочався із відчутною затримкою через кілька повітряних тривог. Ну і Шахтар попри це у гру війшов доволі активно. Гіналду сам для себе створив момент вже в дебюті гри. Лівою ногою пробив у площину воріт, але Шевченко був на місці і м'яч забрав до руки. Ще один момент прийшов із лівого флангу. Підключення Педріню. Не змогли олександрійці його зупинити, але у цій ситуації так само якісно і кваліфіковано зіграв у рамці власних воріт. Шевченко, який вийшов і забрав м'яч до рук, знявши його із ноги Педріню, занервував Руслан Ротань. Ну і на екваторі першого тайму мав що говорити своїм підопічним Маріно Пушич. Що Олександрія в атаці? Передусім треба відзначати Андрія Кулакова, дуже швидкісного форварда, який перебував у структурі Шахтаря, був дуже мотивований показати і свою швидкість, і свій удар у цьому матчі. Про Кевіна варто сказати. Бразилець потрапив до стартового складу Шахтаря.
Але чим запам'ятався, ось на екваторі першого тайму, хіба що цією жовтою карткою, намагався допомогти своїй команді при переході з атаки в оборону, намагався вступити у відбір м'яча, таке враження, але сфолив проти Калитвинцева. Ну і Шурман, який бачив цей епізод, відмінно оцінив це жовтою карткою. Маріно Пушич і Маріо Станіч навіть були вимушені по ходу гри проводити ось такі наради. Дуже все кепсько було у Шахтаря з точки зору методичності створення моментів в атаці. Занервувати привід з'явився на 30-й хвилині, коли Зубков у боротьбі з Калюжним отримав ушкодження. Здавалося, що нічого серйозного там насправді одразу, принаймні, здалося, немає, але ні, все. Це обернулося вимушеною заміною. Зубков, ось так трохи накулюючись, тримаючись за бік поле, залишив його. Мар'ян Швед замінив ще у першому таймі. Це було. Ну і цікавий момент Олександрії, певно, один із найцікавіших. Микола Михайленко в ударній позиції опинився. Не накрив його Юхим Конопля і побачив можливість завдати удару у дальній кут. Різник Шахтар тут. Другий тайм. Траоре, Сікан з'явилися на футбольному полі у Шахтаря. Вийшов Тарас Степаненко. Методичність створення моментів подекуди з'являлася. От Сікан пробиває головою в площину воріт. Шевченко забирає м'яч до рук, але огризалася й Олександрія. Дарка Літвінцева, і після нього над стадіоном Ніка можна було почути повітряну тривогу. Команди були вимушені знову йти до роздягали, точніше до укриття. Після 30 хвилин у бомбосховищі команди повернулися на футбольне поле для того, аби дограти. Близько 20 хвилин Шахтар намагався створити щось на кшталт штурму. Найгостріший момент мав Мар'ян Швед. Головою пробив у каркас воріт. В цій ситуації, безумовно, певно, можуть бути запитання і до скорка. З точки зору роботи в обороні, таке враження, що він просто пругав присутність Мар'яна Шведа у себе за спиною, але обійшлося для Олександрії і її вболівальників. Ще один момент. З лівого флангу підключені Педріньо. Простріл, але Шевченко лягає на м'яч і усім своїм виглядом показує, що ситуацію він контролює. І рахунок 0-0 Олександрію влаштовує. Ну, це, в принципі, було очевидно. Те, що цей рахунок не влаштовує Шахтар, було видно по обличчях тренерів і футболістів команди. Ну, а Руслан Ротань дуже непогано підготувався до протистояння із Маріно Пушичем із Шахтарем, і Олександрія хорошим результатом розпочинає 2024. Мабуть, Валерій Іващенко привітав Романа Григорчука. Привіт був більш ніж солідним. Наставник одеського чорноморця у поєдинку із Оболонью відзначав ювілей 200-й матч в українській прем'єр-лізі у статусі головного тренера команди. Максим Козиряцький дав стартовий свисток, і Оболонь відверто здивувала. Я думаю, і суперника, всіх експертів, оглядачів, обрушивши небачений шквал атак на ворота Варакути, який став головним героєм за великим рахунком для одеської команди. От конкретно в цьому епізоді Шпорн став антигероєм, подарувавши м'яч пивоварам, і тут Слободян просто-напросто вибачив одеський чорноморець. Ще один момент. Дальній удар. Краснопір отримав дуже і дуже багато часу на підготовку цього удару. Намагався вирізати під поперечку, ворота перекинув. Дуже показовий момент зараз. Протягом однієї затяжної атаки фактично тричі
футболісти оболоні, різні футболісти команди, могли завершувати атаку ударом по чужих воротах. Величезні проблеми були у Чорноморця з організацією власної гри, розриви між лініями, дуже невпевнена індивідуальна гра футболістів. І, чесно кажучи, Оболонь за перший тайм цього матчу створила настільки багато моментів, що я не впевнений, що за індексом XG команда настільки багато створила там за всі інші поєдинки першої частини чемпіонату. 11 ударів у першому таймі. Мединський особливо старався. Зверніть увагу, з якою впевненістю, з якою легкістю футболісти створюють моменти біля чужих воріт. І, в принципі, Валерій Іващенко, очевидно, надихнув команду і в перерві, тому що у другому таймі нічого не змінилося. Ну, хіба трішки краще, трішки організованішою стала оборона Чорноморця. Краснопір що 5, що 7 хвилин мав момент, одна за одною йшли подачі до штрафного майданчика, де помилялися, позиційно помилялися стабільно футболісти одеської команди. Ну, а що стосується оболоні, то безумовно, тут треба відзначати і проблеми з реалізацією, але і Варакута сейвив непогано в цьому матчі, але от конкретно в цьому епізоді він помилився. Зверніть увагу, при веденні м'яча просто подарував його Суханову. Суханов бив у площину, але свою ж помилку Варакута в цьому епізоді виправив. Здавалося, що все ж таки зачаровані ворота одеської команди в цьому поєдинку, але треба було вийти на футбольне поле Олегу Вишневському для того, аби відкрити рахунок у цьому протистоянні. І саме він асистував на Краснопіра. Відзначаємо і ще одну з багатьох численних помилок захисників. Салюк не зміг зупинити цю передачу і Краснопір забиває свій вже четвертий м'яч у цьому сезоні. Роман Григорчук як міг намагався коригувати гру своєї команди. І перший же удар Чорноморця в площину чужих воріт завершився голом. Штогріним відзначився футболіст, який вийшов на футбольне поле із капітанською пов'язкою у складі одеського Чорноморця. Ось цей свій капітанський статус сповна виправдав, забивши 7-й м'яч свій особистий у цьому сезоні. Дуже хороша результативність, але ну це фантастична результативність. Один удар площину воріт, один забитий м'яч для одеського Чорноморця. Болонь як могла намагалася все ж таки забрати свої законні, я б сказав, в цьому матчі 3 очки. Але ні, цього не вдалося зробити пивоваром. Вони показали дуже класну, кваліфіковану гру, вони реально здивували. Я впевнений, що це найкращий матч оболоні у цьому сезоні. Тепер до них будуть ставитися дуже і дуже серйозно. Ну а Роман Григорчук після гри професійно визнає, що так, нічия – це дуже хороший результат за такої гри для Чорноморця. І я впевнений, що на Одесу чекає серйозний аналіз помилок. І наостанок давайте глянемо ще на найкрасивіший гол туру. Отож, це гол від Дениса Кузика у ворота ЛНЗ. Давайте подивимось ще раз на це виконання і зазначимо, що для Кузика це вже третій гол за кривбас у цьому сезоні. Ну і здається, це гол-близнюк. Такий самий Кузик забив Дніпро-1. Не бачили цього красення? Неодмінно пошукайте в Ютубі. Перший тур УПЛ після повернення вийшов крутим. І давайте побачимо, яка ситуація тепер у турнірній таблиці. Кривбас залишився лідером чемпіонату. 2 очки переваги над Дніпром 1 і вже 4 над Поліссям. У Шахтаря на 2 матчі і на 5 очок менше, ніж у хлопців Вернедуба. За втраченими лідирує Динамо. Столичний Грант зіграв лише 15 поєдинків. Нижче Рух і Колос, який покращив свою позицію. Нижче Ворскла і Чорноморець, у них по 23 бали. Нічия зовсім трохи покращила становище Минає на дні таблиці.
у небезпечній зоні. Закарпатською командою перебуває Верес. Зона перехідних матчів тисне на оболоні металіст 19-25. Запас у вигляді трьох матчів є у Зорі, отож луганці, які після перемоги відштовхнулися від дна, невдовзі можуть злетіти значно вище. Уже цього тижня у нас новий тур, 19-й за ліком, відкриють його Полісся та ЛНЗ. А у суботу до Ужгорода завітає Віктор Скрипник та його металіст 19-25. Шандрук везе Верес до Полтави, вдруге поспіль у столиці зіграє Чорноморець, Григорчук спробує сплутати карти Шовковському, а у Ковалівці Колос прийматиме сусіда за турніркою «Рух». Топ-матч у неділю на УПЛ ТВ. Дивіться битву Шахтаря і Кривбаса. Нагадаю, що в першому колі команди видали шалені 3-3 з трьома вилученнями. На щось подібне чекаємо і зараз. Класний матч в Олександрії, туди приїде Зоря. А для Юрія Максимова це буде тур ностальгії. Він з Дніпром-1 гратиме проти Оболоні, котру тренер раніше очолював. Отож, до зустрічі вже менше, ніж за тиждень.